Змарнілі, але щасливі, бо нарешті вдома. Із російського полону повернулося 75 захисників та цивільних. Серед них є і жінки. Це, зокрема, воїни ЗСУ і Нацгвардії, тероборонівці та прикордонники. Ті, хто боронив острів Зміїний, Маріуполь і охороняв ЧАЕС. Сьогоднішній обмін став уже 52-м із початку повномасштабної війни. Зі звільненими захисниками і захисницями мала змогу поспілкуватися кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. І зараз ми можемо наживо поспілкуватися із Наталкою, тож ділися враженнями і розповідай все, що ти знаєш на цей момент. Тобі слово. Доброго вечора усім. Я думаю, що для того, аби поділитися враженням, мені знадобилося б не одна доба, але менше з тим. Зараз ми знаходимося з Наталією, Оксаною та Наталією в палаті, де дівчата зараз відпочивають після цього нелегкого обміну. Нагадаю, ще 5 жінок повернулися в рамках цього обміну додому. Дівчата всі цивільні. Ми їх вам спеціально показуємо для того, щоб рідні могли їх нарешті побачити і зрозуміти, що дівчата вже знаходяться вдома. Надзвичайно емоційний день. Я прошу вас показати відео, щоб ви відчули хоч трохи те, що сьогодні цілий день відчуваємо ми, починаючи від того моменту, коли першими повернулися дівчата. Це було надзвичайно емоційно. 5 дівчат, один боєць, який в полоні пережив інсульт, зустрічали їх. Зустрічали їх надзвичайно емоційно. Це така вже стала традиція і церемонія. Сподіваюсь, що ви зараз бачите, як їх загортають в прапори, як вони починають відразу вигукувати гасла і надзвичайно щиро радіти тому, що вони нарешті повернулися з полону, коли вони можуть відчути себе вільними людьми, говорити українською мовою. Повторюю, що таких людей було сьогодні 75. Це ще в тому числі 4 цивільних жінок, одна дівчина поліцейська із Маріуполя, якій 24 роки, і 2 своїх останніх дня народження вона провела у полоні, і в полоні досі знаходиться її чоловік. Ну і такі неймовірні сьогодні емоції, що треба дивитися це без коментарів, насолоджуватися. Дівчата, слава Україні! Вся Україна чекає, папа, мама, всі братики, сестрички, всі тебе чекали, ти велика розумашка. На застолі потрапила завдяки своєму чоловіку, він у мене б'ється полка Азов, і коли почалася війна, він мене з моєю маленькою сестричкою забрав туди, тому що на той час там було найбільш безпечніше, ніж залишатися у місті. Слава Україні! Тетяна, маємо для вас дуже гарну новину. Лео, мама. Привіт. Ми з острова. З острова? Да. Це ви з 7 травня ще? Ні, з першого дня. 24-го. Україна! Ворон усе! Я повернувся, все буде добре. Передавай всім привіт. Радий, дуже радий чути. Ну і сьогодні їхали з хлопцями разом в автобусі, поверталися і співали. Хлопці розказували нам вірші, які вони читали в полоні. Прошу теж показати відео. Розказували, що деякі листи до них насправді доходили. Це дає нам багатьом надію, що ті листи, які пишуть родичі, вони все-таки доходять до хлопців. Всі, жоден не зняв з себе синьо-жовтий прапор, так і продовжували їхати. І дуже був щемливий момент, який розчули і хлопців, і нас на вулиці, в різних селищах, в різних населених пунктах виходили люди, виходили діти з прапорами і вітали тих людей, які поверталися сьогодні нарешті додому після дуже довгого, неймовірно довгого очікування і намагалися по дорозі пригостити смаколиками і привітати, і показати людям, що їх насправді чекали вдома. Ну і зараз детальніше ми, звісно, розкажемо вам у нашому сюжеті вже о 20:00. Але єдине, що хочу наостанок попросити, пані Наталя, не можемо дозвонитися її синам Анатолію та Володимиру. Ми сподіваємося, що в нашому ефірі вони обов'язково побачать пані Наталю, вийдуть з нами на зв'язок, і вона нарешті за 2 роки зможе побачити своїх синів. Більше деталей згодом, і сьогоднішній обмін однозначно хороша новина, якої нам так не вистачало. До зустрічі в наступних ефірах. Солю.
Дякую, Наталю. Передаєш емоції, звісно ж, неможливо навіть стримувати сліз. Отже, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна мала нагоду сьогодні повіймати однієї з перших військовополонених, які змогли повернутися додому.